Експозиція з 26 світлин розповідає про повсякдення добробатів в зоні проведення антитерористичної операції. Фотографії зроблені самими військовослужбовцями без використання професійної техніки. До цього організатори вже презентували ці світлини, але в формі фотосушок не тільки в Миколаєві, а й у Вінниці. Вирішили зробити такий широкий формат з залученням багато людей, військових, волонтерів і так далі. Прийшло багато молоде покоління фактично, на це і є розрахунок. Бо воно має знати на майбутнє з ким, історію своєї країни і своїми очима. Презентували фотовиставку з творчими виступами студентів, бібліотекарів, а також військовослужбовців. Серед них кіборг із позивним «Сьома». Снайпер в прицел видит глаза славян, по ту сторону, где душу забил бурьян, а где-то в небе пролетает самолет над головою депутаты на курорт, на Мальдивы среди купальников и шорт, оставляя под собой аэропорт. Володимир Семишкін – учасник бойових дій на Сході України, захисник Донецького аеропорту. На виставку прийшов поспілкуватися з молоддю і розповісти про пережите. Це наша історія, це як такий із краєугольних камінь становлення української державності, по моєму мненню. І людей, які не були, треба до цього привлекати, поки живі ще учасники цих подій. А тут живий чоловік, такий же, допустимо, ровесник, не намного старше, простим язиком, коли розказує. Я думаю, цікаво. Прийшов на презентацію Сергій Гусіді. Чоловік після повернення з зони АТО активно займається патріотичним вихованням молоді. На фотовиставку запросили побратими. Показати молоді, школярам, студентам, яке наше було життя на війні. І фотосвітлини, вірші. Зараз будемо ділитись спогадами. Якщо ця виставка буде працювати декілька тижнів, принаймні всі, я б запропонував вчителям, заучам з виховної роботи брати діточок і приходити сюди до бібліотеки, розповідати, запрошувати нас, учасників бойових дій, ми їм більше розповімо. На відкриття виставки прийшли і миколаївські студенти. 15-річна Злата Постика розповідає, найцікавіше тут – можливість поспілкуватися із захисниками України. Спросити, як їм було там, що вони робили. Важко їм зараз реабілітовуватися, пристосовуватися до сучасного життя. Ми пройшли виставкою, подивилися на фото і нам розповідали про зброю. Фотовиставку відкрили на честь героїв та в пам'ять про загиблих за незалежність України. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.